Оплаток, омела та віншування. Черкащани разом із усім католицьким світом готуються до святкування Різдва. За цьогорічним рішенням нардепів цей день офіційно державне свято і вихідний. Мовляв, перехід на святкування Різдва за більш новим і точним григоріанським календарем – ознака європейськості. Як різдвують черкащани, дізнавалася наша Олена Фесенко. До господині домівки пані Софії цього дня щороку сходиться вся родина. Спочатку за столом запалюють свічку, потім сідають за стіл і обов'язково лунає промова. 24-го – це вечеря. На вечерю все не жирне, щоб жирного не було. І ксьон сказав, випивки ніякої. От. Приходять родичі, діти мої з сім'ями. Потім всім дається оплаток, отакий, по кусочку кожен бере. Каже, неважливо, коли святкувати, адже віншують не день, а саму подію. Чимало католицьких традицій співпадають із православними. В першу чергу це оплатки дається і кутя. А от онука пані Софії православна. Каже, щороку святкує не одне Різдво. За родинну традицію вже є віншування у бабусі Різдва католиків. На це Різдво ми до однієї бабусі святкуємо католичне Різдво, а вже на православне Різдво їдемо до іншої бабусі. Однією з традицій є вішати омелу або ж плющ. У нас омели немає можливості повішати, тому завжди над дверима висить гілочки плюща, як оберіг. Черкасці кажуть, сприймають тільки за позитив вихідний день наприкінці грудня. Усі християни – як католики, так і православні. Раніше, мовляв, було складно поєднувати робочий будень зі святом. Все рівно накривали стіл вечором за католицькою традицією і святкували. А тепер? Саме за традицією. Тепер це вже буде офіційно, вже буде радості буде більше. Настоятель Римсько-католицької церкви наголошує, суттєвих різниць у святкуванні Різдва католиків і православних немає. Мовляв, важко пояснити, чому у повсякденному житті православні користуються григоріанським календарем, а лише кілька разів на рік – юліанським. Є святкова вечеря, є свята літургія. Літургія, само собою, що католицька церква – це західний обряд, латинський обряд, як називається. А православна церква – це східний обряд. До того ж, до Черкаського храму з'їжджаються прихожани з різних куточків Черкащини. Є, приїжджають і Свідівок, Лозівок, приїжджають і з Канева, приїжджають люди з усіх сторін, тому що католицька церква, передусім в Черкасах, вона одна є єдина, і найближчий храм є в Смілі. Церковники переконані, визнання католицького Різдва на законодавчому рівні сприятиме об'єднанню та кращому порозумінню між християнськими релігійними громадами в межах міста, країни та світу загалом. Олена Фесенко, Анна Сенченко, Віка Новини.